Ключова тема – Україна. Джо Байден на онлайн-зв'язку з президентом РФ. Замість Ангели Меркель. Чого чекати Україні від нового уряду Німеччини? Обов'язкова вакцинація, карантин та бустерний бум. Як світ намагається протистояти омікрону? Головні події дня, що минає. Оглядаємо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І розпочнемо випуски з трагічної ДТП, яка сталася сьогодні вранці на Чернігівщині. 13 людей загинули, шестеро травмовані внаслідок зіткнення маршрутного таксі з вантажівкою. Репортажі з місця події насамперед у випуску. Уламки машин розкидані на узбіччі. Рейсова маршрутка майже вщент зім'ята, відкинута в кювет. А трасу перекрила вантажівка. Від удару кабіну водія буквально відірвало від кузова. Це траса Н-27 Чернігів-Грем'яч, яка стала місцем жахливої ДТП, у якій загинули 13 людей. Аварія сталася сьогодні вранці. Відомо, що маршрутка везла пасажирів у Чернігів, а вантажівка їхала у зворотньому напрямку. Раптом її занесло, вона виїхала на зустрічну смугу і через це сталося зіткнення. Смертельна ДТП трапилася неподалік селища Брусилів на Чернігівщині. Цією дорогою маршрутки їздять до обласного центру що 10 хвилин. Але для водія і пасажирів саме цієї ця подорож стала останньою. Тринадцятеро загиблих і ще шестеро людей у тяжкому стані. Такі наслідки аварії. За попередньою інформацією, водій вантажівки виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з маршрутним автобусом. Але при цьому вижити вдалося саме йому. Керманича вантажівки ушпиталили, а от водій маршрутки помер на місці. Чоловікові було близько 40 років, він пропрацював на цьому маршруті 4 роки. Сиротами залишилося двоє дітей. За словами власника маршрутних таксі, водій автобуса не винен. Каже, той був відповідальним і ніколи не порушував правила дорожнього руху. Добросовісний, порядочний, був взагалі сім'янин. Машина була завжди в неправильному стані. Кожне утро проходив техосмотр на базі базування. Врача проходив. І як і сьогодні. Раніше на цьому шляху не було смертельних аварій, кажуть чернігівські рятувальники. І попередньо висувають дві ймовірні версії – слизька дорога або порушення правил дорожнього руху. Вантажівка виїхала на зустрічну колію автобуса. І внаслідок произошла страшна трагедія. Лобове зіткнення з вантажівкою і внаслідок цього постраждали. Патрульні перекрили дорогу ще за 1,5 кілометри до місця аварії. Тут вони зупиняють водіїв і перенаправляють їх об'їзним маршрутом через сусідні села. Постраждалих доправили в другу міську лікарню. Там же Чернігівська обласна рада облаштувала оперативний штаб. Він працює з родичами та постраждалими. Їм дають притулок і їжу. П'ятеро на сьогоднішній день знаходиться у нас на лікуванні. Стан від середньої тяжкості до дуже важкого. Троє з них прооперовані, зараз всі знаходяться в палатах інтенсивної терапії. Казати за якісь прогнози ще занадто рано. Патрульна поліція суворо каратиме водіїв та власників комерційних транспортних засобів, які їздять на лисій гуми або використовують для економії грошей колеса, які мають недопустимі недоліки. А також тих, хто перевищує швидкісний режим та правила маневрування, не думаючи ні про свою безпеку, ні про безпеку інших учасників руху. Василь Богайчук, Олег Невідомський та Олена Логінова. Новини, телеканал «Інтер». Продовжуємо випуски. Тепер до головної політичної новини дня – розмови, за якою стежить увесь світ. Саме в ці хвилини має тривати відеоконференція президента США Джо Байдена та кремлівського очільника Путіна. Спілкування відбувається або має відбутися на закритій лінії без прямого ефіру. І в центрі цієї розмови – безпека України. З якими позиціями сторони пішли на діалог, що чекає на Росію в разі провокацій, докладається. Складніше про все це Ірина Іванова. Здавалося б, це звичайний телефонний дзвінок, тільки з відео. Однак у пресі йому надають ваги чи не меншої, ніж повноцінному саміту. Минуло півроку, відколи Байден і Путін спілкувалися віч-навіч у Женеві. Отже, час підбивати підсумки і звіряти дипломатичні компаси.
Але є ще одна вагома, загрозлива, як визнають у самому Білому домі, причина – нарощування російських військових сил на українському кордоні. Ми бачимо чіткі ознаки намірів впливати на Україну ззовні та зсередини. Також у нас є докази, що Росія планує агресивні дії проти України. Росія заперечує намір вторгатися в Україну і продовжує концентрувати сили на нашому кордоні. Принаймні, про це заявляють у Пентагоні, а розвіддані передають у Білий Дім. Ми не знаємо, чи Путін ухвалив рішення вдатися до прямої агресії, але нам достеменно відомо, що він розміщує російських військових і силовиків на позиціях, звідки можна це зробити якнайшвидше. У Вашингтоні обіцяють на можливі провокації дати жорстку відповідь санкціями. Як повідомляють американські медіа, зокрема Bloomberg та CNN, обмеження стосуватимуться російських енергетичних компаній, банків, суверенного боргу. Росію можуть від'єднати від міжнародної банківської системи SWIFT або обмежити конвертацію російського рубля. Окремі санкції готують для оточення Путіна і великих російських олігархів. А ще Америка буде готова посилити свої війська на східному кордоні НАТО – тобто по сусідству з Україною. Щодо фінансових санкцій, ми провели широке обговорення з нашими партнерами та союзниками і вважаємо, що знайшли спосіб неабияк нашкодити російській економіці. У Кремлі визнають, відносини з Америкою в жалюгідному стані. Від дипломатичного спілкування не відмовляються, але й прориву від розмови Байдена з Путіним не очікують. Перед зустрічю президентів речник кремлівського лідера Дмитро Пісков попередив, у Росії є певні червоні лінії, нехтування якими вона не терпітиме. Ймовірно, такою лінією може стати приєднання України до НАТО. На початку грудня Росія заявила, що хоче домогтися юридичних гарантій нерозширення кордонів Альянсу. Минулого тижня на саміті НАТО в Ризі вкотре наголосили – двері відчинені. А Україна – незалежна держава, яка сама має обирати свій шлях. Двері Альянсу відчинені для тих, хто бажає приєднатися і відповідає вимогам. Але це не становить загрози для Росії. Я наголошую, НАТО – оборонний союз і не спрямований проти Росії. На жаль, єдина країна, яка вдається до агресії на європейському континенті – Росія. Ми бачили це в Грузії та в Україні. Ми б не хотіли побачити повторення в Україні. Україна однією з перших довідується, чи змогли Вашингтон і Москва почути одне одного. Після відеозв'язку з Путіним Джо Байден матиме розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Із Вашингтона Ірина Іванова, Андрій Раман. Новини телеканал Інтер. Вочевидь, деталі та результати розмови президентів Байдена Путіна і потім Байдена Зеленського стануть відомі пізніше. Про них за змоги розкажуть мої колеги в подробицях рівно о 8:00. Ну а напередодні розмови Байдена з Путіним президент України телефоном поговорив з очільником американського держдепу. Володимир Зеленський та Ентоні Блінкен узгодили позиції та домовилися й надалі діяти спільно та скоординовано. Також сторони торкнулися питання посилення безпеки взаємодії, що сприяло би стримуванню агресивної поведінки Росії щодо України. Окрім того, телефонну конференцію провели європейські лідери. Німеччина, США, Франція, Італія та Велика Британія висловили занепокоєння загрозою війни Росії проти України і закликали Москву розрядити ситуацію. Китай поважає суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України і підтримує обраний українським народом шлях розвитку. І надалі суворо дотримуватиметься цієї принципової позиції. Офіційну думку Пекіну оприлюднив посол КНР в Україні Фан Сяньчжун. Також дипломат відзначив, що важливим фундаментом розвитку відносин двох країн є взаємна політична підтримка і довіра. У Євросоюзі найближчими днями затвердять санкції проти російських найманців ПВК «Вагнера». За інформацією журналіста Радіо Свободи Рікарда Йозвяка, обмеження також стосуватимуться трьох росіян, які співпрацювали з найманцями. Нагадаю, група «Вагнера» – це неофіційна військова структура, яка не входить до регулярних збройних сил Росії. Офіційно Москва заперечує її існування. Водночас відомо, що вагнерівці брали участь у воєнних конфліктах на сході України, в Африці та на Близькому Сході, зокрема в Судані, Сирії та Лівії. Минулої доби на сході України зафіксували 5 ворожих обстрілів. Із 82-х мінометів противник накривав наші позиції поблизу Попасної та Шумів. Біля Пісків, Катеринівки та Майорська вів вогонь із гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Поранених у лавах української армії немає.
Патруль ОБСЄ при дорозі за кілька кілометрів уже передова. Це лінія оборони біля Новолуганського фронтового селища на Донеччині. В окопах Брута на горизонті періодично лунають вибухи. Це обстрілюють сусідні підрозділи. Артилерія БМП-2 працювала. Це сьогодні? Угу. Оце те, що ми чуємо, це от... Так, ну це ще слабо. В основному буває сильніше. А тут зараз тихо, адже поряд міжнародні спостерігачі. Останній обстріл був вночі. Супротивник застосував автоматичний гранатомет, так званий АГС. Близько другої години ночі. Час ще мось десь, коротше, близько другої. Було. Приходив, мабуть, 5-6. Закинули пару цих вогів 17-х, потім пізніше трохи. Так інколи там прострелюють. АК, ПКМи. Ну, не великими черами, короткими. На цьому напрямку ворог доволі часто застосовує різноманітні гранатомети, комбінуючи АГСи, що стріляють чергами, із важкими протитанковими гранатометами СПГ. Почали працювати СПГ, працювали противник, ну, дуже прицільно, кваліфіковані спеціалісти, не проста людина з вулиці, тому що 9 попаданий було точно близько, ну, дуже близько до цілей. До наших окопів, там, де ми проживаємо, до бліндажів. Також засипали АГСом, це близько 50-60 пострілів вони зробили. Найімовірніше, ворог у такий спосіб вітав наших вояків зі святом. Може це бути якась провокація до свята, до 6 грудня, Дня Збройних Сил України, або вони працювали на роботу. У нас ми працювали, проводили роботи. Ну, по господарствам. Що ж до загальної ситуації на фронті, за минулу добу супротивник щонайменше 5 разів обстрілював армійців. 2 з них із заборонених мінометів. Минулося без втрат. Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск. Уже завтра вранці у Німеччині завершиться епоха Ангели Меркель, і новим канцлером стане соціал-демократ Олаф Шольц. Вже сьогодні лідери трьох німецьких партій поставили свої автографи під коаліційною угодою. А це означає, що найближчі 4 роки Німеччиною керуватиме коаліція з трьох політичних сил – соціал-демократів, лібералів та зелених. І через партійні кольори такий союз називають світлофорним. Тож, чого чекати у Україні від нового німецького уряду і хто обійме ключові для офіційного Києва посади, розкаже про це Тетяна Логунова. Німецький політичний світлофор запрацює вже завтра. У середу зранку депутати Бундестагу планують затвердити на посаді канцлера соціал-демократа Олафа Шольца. А потім присягу складе і його новий уряд. Загалом 16 міністрів, половина з яких жінки. Першу заяву щодо України без 5 хвилин канцлер Німеччини вже зробив. На прес-конференції з нагоди підписання коаліційної угоди Олаф Шольц заявив, його непокоїть ситуація на російсько-українському кордоні. Ми уважно стежимо за ситуацією в Україні. Нині вона вкрай серйозна. Як і решта країн Європи, Сполучені Штати, ми занепокоєні переміщенням військ, яке ми бачимо на кордоні з Україною. Хочу абсолютно чітко сказати, ситуація, за якою для України виникне якась загроза, є абсолютно неприйнятною. Якою буде політика нового німецького уряду щодо України, можна спрогнозувати, почитавши коаліційну угоду. В документі записано, офіційний Берлін підтримує амбіції Києва щодо членства в ЄС і планує й надалі розвивати політику східного партнерства. Засуджує анексію Криму і вважає, що війну на Донбасі можна припинити лише шляхом виконання мінських угод. А от про безальтернативність нормандського формату та Північний потік-2 в угоді немає жодної згадки. Засади як внутрішньої, так і зовнішньої політики в Німеччині визначає канцлер. Більшість політологів не очікують від Олафа Шольца якихось різких розворотів. Мовляв, найімовірніше, він продовжуватиме курс Ангели Меркель або віддасть більше повноважень міністру закордонних справ. Уперше в історії Німеччини це відомство очолить жінка, співлідерка зелених Анна-Лена Бербок. Для України це гарна новина. Фрау Бербок – послідовний критик агресивної політики Росії та проєкту «Північний потік-2». Вона неодноразово заявляла, цей газогін треба негайно зупинити. Тож, якщо головній дипломатці Німеччини вдасться стати сильною політичною фігурою, вона може суттєво відкоригувати зовнішній курс країни. Ми домовилися повернутися до активної європейської зовнішньої політики, яка спиратиметься на силу діалогу та дипломатії, на цінності та права людини.
І ще одне не менш важливе призначення – віце-канцлера, міністр економіки та клімату. Цю посаду в новому уряді обійме соратник пані Бербок, співлідер партії «Зелені» Роберт Габек. Він теж активний критик Кремля і другого північного потоку. І саме його відомство відповідатиме за реалізацію цього енергетичного проєкту. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Далі, власне, до українських тем та проблем. Тарифи на комунальні послуги і далі зростатимуть. Кабмін оприлюднив розцінки на наступні 2 роки. Згідно з прогнозом, який опублікувало Міністерство економіки, вже з нового року газ подорожчає на 20%, електроенергія на 17,5%, а гаряча вода та опалення на 16%. У 2023 році платитимемо за газ ще більше на 7%, за світло, гарячу воду та опалення на 10% відповідно, а 24-го року, як доживемо, комірне здорожчає ще щонайменше на 10%. Вбиральня, як запорука освіти. Звучить дивно, але правда. Користуватися вуличним сортиром та терпіти жахливі умови. Ось чого насамперед учаться учні однієї зі шкіл на Миколаївщині. Школа вже 2-й рік поспіль чекає на ремонт. І проблема не в грошах, твердять місцеві жителі. А в чому ж тоді? Відповіді на це питання намагалася відшукати Марина Михайловська. Так, діти, а ну подивіться, а може бути 5 і 5? Трошки одне число буде що? Задалеко дошка, недостатньо наочних матеріалів, бракує місця. Так проходить урок першачків. І проводять його в кабінеті хімії. Старша школа потіснилася і віддала частину своїх класів малечі. Бо через аварійність один із корпусів Березнігуватської школи закрили. Про яку ми адаптацію можемо говорити, якщо вони йдуть з дитячого садочка, і ми повинні перейти плавно, да, до навчання в школі. А ми їх зразу кинули в такі жорсткі умови. Донька Сергія вчиться в інклюзивному класі. Та до спеціального інвентаря, книг Брайля та приміщень, пристосованих для навчання особливих дітей, доступу немає. 4 роки вона була, навчалася, да? Тут ігрова зала була, де для незрячої дитини це теж багато, бо що дає ігрова зала, де можна все пояснити, попробувати на ощупь. Немає тепер в школі ані бібліотеки, ані комп'ютерного класу. Та головне, вбиральні на 600 учнів і педагогів лише 2, та й ці в роздягальні спортзалу. Регулюємо їхній заход в туалет. Тобто в першу чергу заходять діти, які вже сильно хочуть. Це 1-й клас, 2-й клас. Те, що навчатися в одному з 3 корпусів небезпечно, стало зрозуміло, що у 2018-му, пояснює директорка школи. Тріщинами вкрилися стіни, стелі, підлога, протекла покрівля. За 2 роки корпус взагалі закрили. Тоді на ремонт у рамках державної програми надали 5 мільйонів гривень. Переможці тендера навіть встигли укріпити будівлю. Кошти були неперехідні, кошти повинні були освоїтися до кінця 2020 року і завершити повністю реконструкція корпусу Г. Утім, з незрозумілих причин роботи призупинили, а решта грошей повернулися державі. Цього року на капітальний ремонт виділили ще 2 мільйони, але їх реалізувати не вдалося. Ми писали листи на ім'я президента України в обласну адміністрацію. Вони нам відповіли так, як засновник Березнівацька селищна рада, тобто цим питанням повинні вони займатися. Натомість у місцевій владі кивають на попередників. Мовляв, школу в комунальну власність прийняли лише на початку цього року. Коли передавалася школа, проєктна документація на капітальний ремонт корпусу Г не передалася. Вона передалася у власність Березнігуватської селищної ради лише у серпні місяці. Нині ж, запевняють чиновники, планують провести новий тендер. Та батьки і педагоги побоюються, що поки чекатимуть, дах корпусу не витримає зими. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Далі про ковід. 8655 нових випадків коронавірусу зафіксовано в Україні минулої доби. 467 пацієнтів померли, одужали майже 23 тисячі людей. Найбільше інфікувані в Києві, Полтавській та Донецькій областях, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Обов'язкову вакцинацію для всіх приватних підприємств запроваджують у Нью-Йорку, в американському. Про це заявив мер міста Білл де Блазіо. За його словами, вже з 27 грудня в усіх працівників вимагатимуть ковід-документи. На такий крок влада пішла, аби протистояти поширенню нового штаму коронавірусу «Омікрон». У місті вже зафіксовано 5 випадків інфікувань. Також з наступного вівторка ковід-сертифікат стане обов'язковим навіть для дітей від 5 років.
Нові карантинні обмеження у Франції. Україні на 4 тижні зачиняють нічні клуби, а також запроваджують масковий режим у школах. Про це повідомив прем'єр-міністр Жан Кастекс. Політик закликав громадян уникати корпоративів, а працедавців заохочувати працівників до віддаленої роботи. Раніше Франція дозволила відвідувати кафе та відкриті різдвяні ярмарки лише вакцинованим жителям. Уряд також змінив правила для мандрівників, які хочуть потрапити в Україну з поза меж ЄС. Відтепер навіть імунізованим потрібно показати негативний тест на коронавірус. У Великій Британії знову черги на вакцинацію. Люди поспішають колоти третю бустерну дозу через побоювання омікрону. Нова мутація коронавірусу активно поширюється країною. З подробицями Світлана Чернецька з Лондона. Попит значно перевищує пропозицію. Британці масово кинулися на вакцинацію. Але наразі медичні потужності доволі обмежені, бо тимчасові центри імунізації зачинили після того, як більшість дорослих отримала по 2 дози. До такого сплеску охочих система охорони здоров'я виявилася не готовою. Щойно стало відомо про омікрон, набагато більше людей почали приходити, щоб отримати першу і другу дозу вакцини. Також за останній тиждень у нас на 58% зріс попит на бустерні дози. І це дуже добрі новини. У Британії вже зафіксували 336 випадків нової мутації коронавірусу. А науковці прогнозують, що за кілька тижнів омікрон випередить попередника дельту і стане домінантним штамом. Тож уряд терміново розширює програму імунізації. Залучають кілька сотень армійських медиків. Я занепокоєний, бо якщо вірус швидко поширюватиметься, то й надалі мутуватиме. А це нові проблеми. Саме тому так важливо вакцинуватися. Уже до кінця січня бустер має отримати все доросле населення країни. Третю дозу колотимуть, навіть якщо після другої минуло лише 3 місяці. Перевагу надають препаратам Moderna і Pfizer. Вони показали найбільшу ефективність, незалежно від того, якими були перші 2 дози. Щодо антитіл, то РНК-вакцини найбільш продуктивні. І якщо ви хочете обрати між ними, то з'ясувалося, що Moderna була дещо більше імуногенною, ніж Pfizer. Але головне, висновок нашого дослідження, ми можемо бути гнучкими у виборі вакцини. Усі вони дають добру імунну відповідь. Лондон уже дозамовив понад 100 мільйонів доз Pfizer та Moderna. Це має перекрити бустерні потреби на найближчі 2 роки. Бо за даними досліджень, третя вакцинація зменшує ризик інфікування ковідом на понад 93%. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». І далі про цікаве, дивне та корисне. Євро повністю змінить свій дизайн уперше за 20 років. Європейський Центробанк планує до 2024-го оновити вигляд купюр. Що буде зображено на нових банкнотах, поки що не вирішили. Аби розробити дизайн, створять фокус-групи. До них увійдуть представники всіх країн Єврозони. За останні 20 років до дизайну євро лише додавали нові елементи, аби осучаснити та підвищити захист від підробок. Феррарі зірки світового кіно Жана-Поля Бельмондо виставили на продаж. Актор придбав це авто 1985 року і був великим шанувальником цієї марки. За кермом автівки Бельмондо проїхав 30 тисяч кілометрів. Загалом саме таких Феррарі було випущено трохи більше як 1000. Торги відбудуться 12 грудня. Початкова вартість автівки стартуватиме від 300 до 50 тисяч євро. Нагадаю, відомий на весь світ актор Жан-Поль Бельмондо пішов з життя 6 вересня цього року. І наступне повідомлення в жодному разі не жарт. Канада розпечатала стратегічні запаси кленового сиропу. Через невдалий сезон виробництво цього продукту скоротилося на чверть, натомість попит у всьому світі зріс більш як на третину. Тож виник дефіцит. З огляду на це, на ринок додатково випустять приблизно 220 тисяч тонн, що становить майже половину надзвичайного запасу. Кленовий сироп отримують методом виварювання соку цукрових кленів. Це копітка праця, вона залежить від погоди. Збирати сік можна лише за мінусової температури вночі і плюсової вдень. Але цьогоріч цей період виявився дуже коротким. Кленовий сироп – один з традиційних продуктів Канади. Там цілком серйозно вважають його такою собі нафтою, а організацію квебекських виробників сиропу іноді навіть порівнюють з ОПЕК.
Це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск о 20:00. Не пропустіть подробиці. Я прощаюся до завтра. На все добре.